Вітаю! В ефірі програма «Децентралізація. Влада. Громади». В студії для вас працює Ірина Соломко і наш гість сьогодні Іван Дударь. Він голова Кочубеївської об'єднаної територіальної громади. Вітаю вас, пане Іване. Вітаю вас, пане. Це Херсонська область, та? Давайте так. Скажемо нашим глядачам, пане Іване. І наскільки мені відомо, ви були якраз одним з тих лідерів громад, які почав першим цей процес. Тобто ви ще от в березні минулого року почали об'єднуватися. Так, пані Ірино. Я думаю, що ми не тільки перші в Херсонській області, але одні з перших, а можливо взагалі перші в Україні. Громада, яка почала об'єднання своє. Це дійсно наше об'єднання відбулося, якби, ну, заперечуючи різним трактовкам, іменно знизу. Ніхто нас не примушував, тому що 5 березня ще не працювали ні офіси реформ, ще тільки вступив в силу закон, підписаний президентом про об'єднання, добровільне об'єднання територіальних громад, і ми почали об'єднання. А чому? От в чому була ваша зацікавленість? Зацікавленість була в тому, що вже, ну, працюю я з 2002 року, тобто це вже більше 10 років, і постійно, ну, не хватало певних, просто багато шляхів реформ я чув, при Романовості, ну, в общем, були різні варіанти. Це сама та реформа, яка, я вже неодноразово говорив, але ще скажу, що найкраща з усіх, все-таки, що вона так довго йшла. Це іменно для нас, я розумію, що там нам добре, може іншим не те, але іменно для нас, для Кочубеївської громади і тих, хто об'єднався, це дарований державою шанс, ну, на бути спроможними і жити заможно. Цікаво, а скільки взагалі громад об'єдналися під вашим керівництвом і скільки людей, кількість людей? Так, я вам скажу, Кочубеївська об'єднана громада об'єднала 4 сільські ради, загальна кількість 14 населених пунктів, що складає іменно не населення, а населених пунктів 40% Вископільського району. Тобто близько, ну, до пів району ми об'єднали 14 населених пунктів. Але в громаді людей, ну, тобто не густота населення не така велика, тому в нашій громаді 3368 чоловік. Загальна площа землі складає 206 квадратних кілометрів. А от наскільки вам було легко спілкуватися з людьми і чи ви їх переконували об'єднуватися? Ну, опять же, звертаю увагу, що до нас не тільки, ну, не приїздили, щоб там агітувати, або просто щось роз'яснювати на, в період, коли ми об'єднувалися. Нам ще в деякій мірі почали заважати. Хто? Районна влада. А керів... як саме, яким чином це відбувалося? Ну, я вам скажу так, що спочатку, коли ми, я вам ще наголошую, 5 березня зібралися, запросив. Тобто всі 4 сільські ради з'їхалися разом з працівниками. Я певний час думав, як запрошую тільки голів чи працівників. Зрозумів, що все-таки, ну, працівники, вони в прямій залежності переживають найбільше. Тому ми 5 березня зібралися в Кочубеївці на запрошення, з'їхалися і почали спілкування. Як будемо жити далі? Либо ми нічого не будемо робити і потихеньку будемо з цим кораблем тонути, либо ми своїми руками почнемо будувати наше майбутнє і спільно підемо, ну, так би сказати, в далеке плавання. Було підтримано на першій зустрічі, я вам так скажу, 99, ну, буквально 100%. Після чого, коли ми пішли об'єднуватися, вже в квітні місяці, на кінець квітня у нас було рішення сесії про згоду на об'єднання. Ми пройшли, ну, багато сходів громадян в установах, школа, лікарня, на вулицях, тому що, ну, у нас там був підхід неформальний, ну, не то, що формально, ми от дійсно з людьми спілкувалися. Спілкувалися не то, що зразу всі були за, страхи були певні. А які страхи? Чого найбільше люди побоювалися? Ну, страхи, допустимо, для Кочубеївки, яка об'єднується до центру, вони, а для навіщо нам проблеми, там, допустимо, інші. Отак вони. Тобто, ну, у нас хороший населений пункт, ну, більш-менш так, благополучно, вода є, там в інших, допустимо, немає води, а навіщо нам їхні проблеми, а вдруг у нас їх не буде, цих, ну, тобто, води інших там умов. Тобто ми сильні, та навіщо нам слабкі? Ну, як би сказати, так, сильно ми були, от що ми жили, там інтернет провели самі, воду самі за свої кошти там провели, хоча працювали з Українським фондом соціальних інвестицій, а по селі 3 населених пункти ми фактично вели за свої кошти. І люди вже привикли, що вони можуть згуртуватися, свої кошти вложити, і ці кошти не розкрадаються. Тож це кожного контроль є, звітується, і люди просто довіряли в цьому.
сенсів. А що ви їм казали, коли вони говорили, навіщо нам такі слабкі та ланки нашого об'єднання? Ну, просто говорили єдине, що якщо ми не об'єднаємося, то нас поглине просто район, і ми будемо ну, в гіршому стані за того, що у нас на той період ну, був як би сказати, в сільській раді один депутат в районі, який практично нічого не міг вирішити, тому що 26 депутатів району, достатньо було 13. Один депутат, просто він не міг ні один інтерес нашої лобіювати. А тепер об'єднавшись, ви ці механізми лобіювання отримали і стали більш об'єднавшись, ну, от моя думка, що просто об'єднуватися повинні громади, ну це сугубо моя думка, просто рівні. Не то, що бідний з багатим, я не вірю в цей нормальний союз. Може бути багатий з багатим, середній з середній, бідний з бідним. Лише би вони були рівні. Коли... А у вас, з вашого випадку? От з нашими ми близько 4 сільські ради, вони приблизно одинакового зразка, тому що після виборів ми вибрали 14 депутатів, з яких з двох сільських рад по 4, з двох по 3. Тобто реально у нас ну реальна картина, яка ні, тобто ви обрали вже раду об'єднаної територіальної громади. Так, ми пішли на вибори 25 так. жовтня і провели вибори. Вибори були ну за мій досвід самі нелегкі. А чому? Тому що ну були такі технології до нас дійшли не в кращих традиціях, так би сказати, нашої держави, коли вибори підвозили. Просто підвозили і, як би вам сказати, сторона, коли просто керівництво району, вони пропагували, їздили по території і хотіли, щоб інший кандидат переміг. При тому, що він навіть, ну, просто Дніпропетровська приписка, це з сусідньої області людина. Тому не, з одної з чотирьох сільських рад ніхто не подав кандидатури своїх людей. А ви таку дуже цікаву річ сказали, що коли почався цей процес, перше, хто вам почав заважати, це була районна влада. Так. От чому вони це робили, як ви думаєте? Ну, районна влада, я не знаю, вони навіть на процесі того, що ми були в сільській раді, просто за півроку до об'єднання, вони хотіли наш дитячий садок, який, щас я вам скажу, осінню, ну там, десь близько листопада місяця, перекрила громада, де просто звертаю увагу, громада навчилась працювати своїми силами. Просто депутат надав нашої, ну, того скликання попереднього, надав нам матеріали, шифер там будівельні, а громада сама, тобто зорганізувалися батьки дитячого садка, додавалися працівники, там деякі активісти і без, на безкоштовній основі, без техніки, двохповерховий будинок зразу ну, якби зняли шифер, і потім перекрили. І через півроку, от зрозумійте правильно, приїжджає голова, бюджетна система там пішла одну з дитячих садків, говорить, садок треба закривати. Те, що зробили своїми руками, були тим, хто робив. А люди з району, вони просто не розуміють, що цінується в цій громаді. Ну, і певно, ми тобто вони далекі, так? Вони... справжніх проблем цієї так, громади. Дійсно. Це головна проблема. І воно сьогодні. Їх не хвилює. Вони почали просто тоді їздили по школам, ну, називали оптимізацію. На сьогодні, може, дехто почує, так би сказати, з нашої громади і буде критикувати мене. Але інше те, що... Оптимізація мається на увазі закриття шкіл. Так, оптимізація, тобто вам... там ступені, все. На сьогодні, от ми, при тому, що ми громада, нам передали школи, ми провели конкурси директорів. Просто, ну, конкурс, так, ми провели, критика пішла. Деякі директори, вони були не готові до цього. Вони живуть іншим життям. Вони не готові на себе брати повноваження, бути сміливими, відповідати за свій колектив. Ми чотири школи, вони були від району, на сьогодні в наші чотири школи повністю, те, що юридичні, вони автономні фінансово. Тобто підпис платіжних документів, директор школи і бухгалтер. Вони сама, кожна школа працює на себе. І вони заінтересовані в цьому. Якщо говорити про, ви так вже трошки почали про це говорити, секторальну так звану децентралізацію, ми знаємо, що відбувається освітня децентралізація, медична децентралізація, так? От ви почали говорити про школи. У нас був заступник міністра освіти, і він говорив про так звані опорні школи. Чи ви будете планувати, чи ви плануєте взагалі впроваджувати цю систему в рамках вашої громади, тому що, по суті, якраз їх створення на основі цих об'єднаних громад відбувається на сьогодні? Ну, я вам скажу, що ми... Так як і громаду одні з перших утворювали, так же само у нас 14 березня відбулася сесія. Нелегке було питання, тому що опорна школа, що я говорю, можуть критикувати, але передбачає, що буде
ну, певні ступені пониження, залишиться одна опорна, яка буде, ну, певною мірою найвищою якість освіти надавати. Тобто от на місцях там буде початкова школа, де важливо, щоб діти так нікуди не їздили, а вже опорна школа буде одна, третіх, ну, першого, другого, третього ступеню в Кочубеївці. Так, так. І ми приймали це нелегке рішення, більше 2 годин депутати спілкувалися, гаряче виступали, кожен персонально говорив, тобто виговорилися всі. Так як могли бачення, тому що, ну, йшло там 2 школи з 4 питали, ну, як би сказати, там можливість була либо та, либо та пода. І всі вони хотіли залишити, ну, за собою ступінь. Кожен так, чи... так, так, от з цих 2 шкіл, яка буде опорна, йшла, ну, я не скажу, що там між школами боротьба. Депутати розуміли, але, ну, як, проживаєш в одному населеному пункті, інші в іншому. І щоб громада зрозуміла, не зрозуміла, але рішення було прийнято. Я ж кажу, нелегке, більшістю голосів прийнято. Яке саме рішення? Рішення про утворення опорної школи на базі Орлівської середньої школи, школи НВК перших-третіх ступенів. Тобто на сьогодні от складається дивна-не дивна, але от у нас децентралізація, вона повна. Кочубеївка – центр, але опорна школа не в Кочубеївці, а в сусідів. А це спеціально так було зроблено, щоб не дратувати інші населені пункти і поділити ці повноваження? Чи от як? Ну, я вам не скажу, що це спеціально, просто так депутати вирішили, але... Ну, є краща матеріальна база, там будівля просто більш нового зразка, скажімо так. І, ну, об'єм іменно школярів, різниця між школами, ну, 4 кілометри по асфальту. Але от чисто база, спортзал, ну, не може конкурувати в Кочубеївці з Орлівським. Ну, просто є певні умови. Вчителів можна підвести, дітей можна підвести. Будівлю, ну, нерозумно. Просто тільки, щоб стати на принцип, в Кочубеївці, щоб була опорна, і взяти, будувати, виділити туди кучу коштів і перебудувати нову школу. Це просто нерозумно. При тому, що є за 4 кілометри базова така гарна школа. Просто на сьогодні по школі, я сподіваюся, на підтримку реформи в державі. Ми спілкувалися з департаментом освіти і науки Херсонської області, і сподіваємося, що ми переможемо в конкурсі на опорну школу, так як ми єдина громада. І це нас підтримують. Ви єдина громада в Херсонській області, яка створила опорну школу? Взагалі, єдина. Єдина в цілому, так. Я скажу, що ми та громада, яка тягне оцей потяг, тому що нам говорили, ви впереді потяг, я сказав, ні, ми його тягнемо. Так, і ви сказали, що ви будете приймати участь в конкурсі, щоб отримати фінансування на покращення матеріально-технічної бази школи. Так, ми приймаємо. Чому? Тому що 15 числа це був останній день, і ще коли можна було подати. Ми 14-го прийняли, 15-го ми були в Херсоні, поїхали в департамент, щоб всі документи подати, і сподіваємося, що все-таки, ну, як би сказати, об'єктивно, суб'єктивно ми розраховуємо на перемогу. Добре, якщо говорити про медичну децентралізацію, медична, тут питання цікаво. Гірше. Ну, так? Гірше, але я вам скажу, ми, опять же, одна з цікавих громад в усій Україні 159. В чому? В тому, що, ну, я не знаю, скільки громад може похвалитися або просто сказати, що вони забрали медицину на себе. Були певні питання надумані. Забрали, мати на увазі, саме фінансування медицини в вашій громаді. Я маю на увазі, держава дала, ну, колосальний шанс, коли кошти дала в громаду. Просто громада розпоряджається. Інше, колеги по-різному до цього віднеслися, кожен має право на своє розуміння і використання. Одні колеги просто медичну субвенцію передають в район, контролюючи ці кошти. Ми пішли іншим шляхом. Для того, щоб будувати на території своє, так би сказати, і бачити. Тому що після, до 2010 року у нас була дільнича лікарня. Після реформи Богатирьової, ну, це страшно, що то вже залишилось не тільки недільнича лікарня, там амбулаторія, ну, в общем, там вже будівлі зруйнувалися. Тобто ми в район передавали гарну лікарню, приймали назад уже те, що, ну, залишилось. І у нас була принципова, як, позиція до виборів при об'єднанні в людей, от в нашій громаді найбільший пріоритет – це медицина. Зберегти життя, тобто неякісні медичні послуги, не завжди, ну, взагалі, практично невідкладна допомога, вона не встигає доїхати і практично не виїжджала до цих пір. На сьогодні ми за допомогою. Тобто ви собі ці гроші, ви не віддаєте в якийсь район, ну, ви самі я зараз поясню. Так. Нам не хотіли передавати, опять же ж, ну, район як район. 11 де-то в листопада провелась нарада для того, щоб, ну, я скажу так, офіційно для галочки, щоб відчитатись десь держави, як працює адміністрація. В тому, що нарада називалася про передачу інфраструктури Кочубеївській об'єднаній громаді. Звертаю, листопад місяць, 11 число. Передача відбулася,
з великим колосальним таким енергією, боями, я не знаю, виривали, це була війна, аж 28 грудня. Буквально це все йшло. Просто от після наради, коли гарно в газеті напечатали і відчиталися область там і, мабуть, в Київ, все, воно наоборот пішли на тормоза цю всю реформу і нам нічого не віддавали. Я особисто звертався за допомогою по медицині до, мені приємно, я 16 грудня був в Києві, коли проводили таку велику нараду Мінрегіон, Асоціація міст, Геннадій Зубко. І я на тій зустрічі познайомився, дуже вдячний Юрію Богдановичу Дерев'янку, народний депутат, Івано-Франківщини, як не дивно. Але ми тісно працюємо. Просто це один з небагатьох, я знаю його єдиного такого депутата, можливо, там інші помають. Але ми тісно працюємо з ним. І коли нам перестали, не передавав район. Передавав лікарню назад? Просто не майно, нічого. Не людей, нічого, не передавав освіту. Вони чекали, що ми повинні, чуть ли не зобов'язані, дати просто кошти їм. А ми наставили на тому, що децентралізація передбачає всі послуги, що є на місці і може здійснювати громада, вони повинні бути на місці. А скільки на медицину, наприклад, вам видається з державного бюджету? Я вам скажу, на нашу громаду 1 800 000 на медицину прийшло на сьогодні. І я повертаюся все-таки до того, що коли Юрій Богданович Дерев'янко в Верховній Раді на брифінгу озвучив, звернувся і до президента, і до прем'єр-міністра, і пішли листи на адміністрацію, то все-таки якась певна дія пішла до адміністрації, і районна рада все-таки передала майно. Але вона не передала працівників. За працівників йшла інша боротьба. Ми отворили Кочубейський центр першої медичної допомоги, у нас не було. Ми прийняли це все, юридична особа, все. Він був отворений до Нового року, працівників не віддавали. Вони мріяли про те, що ми дамо оці працівники, у вас майно, а працівники в нас будуть працювати. Тому що у вас немає ліцензії. Кажу, це велика дурниця за те, що, перше, є думки різні, але моя проста думка і є колег з сусіднього району, лікарів, ми працювали в районі. От наша лікарня, амбулаторія, та, що працювала в районі, мала ліцензію. Не можна на другий день, 31 грудня, мати ліцензію, а 1 січня вона втратила. Ми з району не виїхали. Повинен бути час на те, щоб отримати ліцензію. Тому ми добивалися в департаменті охорони здоров'я в області. Також розмова була нелегка, і в зв'язку з коли ми це вирішили, то район зрозумів, що ми настаємо на своїм, вони буквально на другий день віддали. Я сказав, кошти, не то, що я від імені депутатів, депутати проголосували, кошти не віддавати, поки не віддадуть нам працівників. І вони вимушені були нам 14-го передати працівників. Тобто це була боротьба? Це була боротьба. Справжня боротьба. Однозначно. І це, я так розказую, було це пережити і інші питання, коли погрожували, що якщо ви так зробите, вам пред'явлено буде звинувачення, і ви отримаєте від 8 до 12 років. Це було на нараді, просто питалися залякати трошки. Залякати вас, так. І оцих 1,2 мільйона гривень на 2016 рік, так, закладених в бюджеті на медицину? 1,8. 1,8, я вибачаюся. Так. На що це вистачить? Наскільки для вас цих коштів реально вистачає? Чи потрібно все-таки? Ні, для нас, бо я з колегами спілкуюся, в кожного своя ситуація. Для нас, для нашої громади, це дуже цікаво. І коштів ніколи може не вистачати, але їх дійсно вистачає на те, щоб покривати розходи. Плюс, коли кошти в громаді, на сьогодні пішла, керівництво, будемо називати, району, керівники, вони почали вести себе з 1 січня, так на нас тиснувши, вони почали людей не приймати в районній лікарні. Просто, з нашої громади. От ви об'єднались, ви окремо. Потім вони побачили, що кошти, але жалоби, я конкретно говорив прізвище, що такого-то числа відправили, вони розводили руками. На сьогодні пішло конкурентне середовище, і, скоріш за все, що буде розглянуте питання, сусідній район до нас приїжджав, Велика Олександрівка. Вони готові обслуговувати наше населення, вони зацікавлені в співпраці з громадою. Просто дивно, вроді би сусіди, але тут ми жили як рідні. А це просто по сусідству, більш чуть-чуть, я не скажу, що віддаленіше, бо вони на 5 кілометрів навіть ближче. Але інший район, і вони певне розуміння мають, і бачать стратегію розвитку. Просто на добросусідських відносинах про договір співпраці. Мені приємно, я скажу, скоріш за все, що ми з ними будемо працювати.
Так, і цього 1,8 мільйона вистачає вашій громаді? Нам вистачає... На що саме? Тому що от є така все-таки думка, да, що коштів вистачає тільки там на отримання, наприклад, лікарні, на зарплату, і десь там 14% всього йде, наприклад, на медичне забезпечення, на оновлення технічної бази. Ну, от ви рахували? З цікавістю розкажу. Десь 900, близько 900 тисяч. Нам вистачає там 800 чим-то, ну близько 900 будемо називати, округлювати. Нам вистачає на те, щоб утримати 5 ФАПів, 2 амбулаторії, центр першої медичної допомоги, це утримати. Інше, інших, так би сказати, 900, ну будемо говорити, ми передаємо на вторинний рівень. Ну, тобто в лікарню, в районну, для того, там, щоб ну, більш не знаю, там, кваліфіковані, просто стаціонарні ліжка, все остальне, інші допомоги людям. Як би сказати, надавалось. Але при цьому всьому в громади, помимо субвенцій з держави, кошти приєднані, ну, появились, або вони фактично є, 1,7 мільйона, які йдуть під програми. От ми просто спілкування. З цих програм найважливіше, що я казав, для громади було приєднані, і на сьогодні просто така цікавинка – це медицина, щоб зберегти життя. Тому що коли бабушки не можуть отримати елементарної медичної допомоги, то це прикро. Ми виділили 500 тисяч, півмільйона, для того, щоб, ну, на ремонт, що таке півмільйона, але ми цих 500 тисяч виділили власних доходів з бюджету для того, щоб попрацювати з Державним фондом регіонального розвитку. І якщо наш проєкт буде підтриманий, то... Та ви подали туди проєкт? Ми подаємо на сьогодні, тобто, ну, вчора ми спілкувалися на Академії лідерства, і було, ну, нам сказано, що ще до 1 числа в зв'язку з такою ситуацією можливо ще подати і можливо розглянути. А проект тут довкола чого він буде базуватися? Проект базується на тому, що, ну, скажімо так, енергозберігаючі технології провести в ФАПах, тому що, ну, холодно, опалення дороге, і тобто вікна, двері замінити, де певне обладнання купити, там, ну, є певні такі, не знаю, як правильно сказати, типу, як в фізкабінеті є певні прибори, які просто зігрівають там людей. І на зігрівання не обов'язково їхати там за 14, за 30 кілометрів. Це можна на місці 5 ФАПів на території, вони можуть просто ці процедури пройти на місці, щоб в холоді не їхати. Інше, цей проект передбачає ремонт капітальної будівлі під центр невідкладної допомоги, який, що в Кочубеївці відкрить, на базі якого, щоб, ну, працювала швидка допомога. Тобто ми вже спілкувалися от з керівництвом області. Тобто, щоб забрати це в район і передати безпосередньо вам в громаду, саме швидку, так? Ні, в районі ми не забираємо. Ми хочемо, спілкуємося, і область Херсонська на рівні, ну, я скажу так, керівництва області, наприклад, є заступник Шепілів Ігор Олександрович, він спілкується з департаментами, він відповідає зараз по децентралізації влади на, в Херсонській області, по об'єднанню громад. І з ним спілкувалися, він виходив на, по медицині, питав, де там точкою. Ми так знаходимося, ну, в крайній точці Херсонської області, ближче до Дніпропетровської, на межі трьох областей. І фактично нам, ну, як би сказати, потрібно, щоб у нас на території стояла іменно державна невідкладна допомога, та що, ну, я не знаю, як там правильно, сітця, то есть, певна ця паутинка. Більш потужна, так. Так. І це у нас іде те, що, да, дійсно, сусіди готові нам надати також матеріальну допомогу. Не наш район, сусідній. Прикро і дивно, але так є, і я радий, що, я думаю, що у нас велике майбутнє в співпраці. Ну так, навіть закон є про міжмуніципальне співробітництво, просто... по суті, він теж відкриває для вас нові можливості. А от якщо, от, так, може, майже закінчуємо з вами нашу розмову, якщо говорити про, от ви паралельно розмовляючи, говорили про ці проблеми, які були і є, наприклад, да? От що ще, які би ви могли проблеми озвучити в контексті, який вам не дозволяє, ну, на повну силу використати ці можливості, про які ви говорили з самого початку? Так, я зрозумів. По можливостям, ще єдине, просто хочу сказати, позитив для нашої громади, от при всьому тому, що, ну, є негативне, ще є, що в нас працівник пенсійного фонду, просто є порозуміння з пенсійним фондом Херсонської області, Лазарєва Зінаїда Тимофіївна, яка пішла на зустріч громаді, і в нашій громаді працює наш працівник в пенсійному фонді, тобто держава платить кошти, а прийом громадян йде на території, не в районі. Тобто, ну, це позитивний. А з негативних я скажу, що от, ну, район, він вже бачить, що вони втратили, але, знаєте, от як, не буду говорити, що в Україні є такі люди, які чим сусіду гірше, тим краще їм. Тому по цій психології, от,
виходить, вони намагаються впливати на нас. От мені прикро, коли служба державного казначейства іменно в Високопільському районі. Вроді би з областю спілкувалися, все, я буду вирішувати. Але вона тормозить. По три неділі не пропускає платіжні документи. То так, то не так, то не едак, то все. Ну, тобто це виходить такий маленький саботаж. Замість а хто за цим стоїть, як ви думаєте? Я думаю, що це керівництво району, тому що сьогодні інша проблемка. Позвонив мені начальник РЕСу, сказав, що, мабуть, він відключив всю громаду, тому що ми не по, як би сказати, пропонував голова адміністрації, що от він вам пропонував, що він за вас би платив, щоб ми кошти, ну, як це неможливо, бо все в нас майно. Ну, ви не послухали, ми тепер почнемо процедуру відключення. Понимаєте, от іде така спекуляція і тиск на тому, що от ви ж не захотіли з нами. Або ви не хочете нам віддати там певні кошти, ми вас будемо іншим шляхом просто спонукати і давити. Якщо от ви вже спілкуєтеся з вашими колегами з інших об'єднаних громад, яка в них ситуація в районі? Там теж їх так давлять? Ні, там, де громади, я вам скажу, Дніпропетровщина, де громади ну, підтримували, їх утворювали, їх більше. Там їх підтримують і далі ведуть. І мені приємно за колег. Там в минулому році запрошували польську делегацію, їм розказували, як це правильно. Але інше, коли нас ну, на рівні району не підтримують, коли громада сама, фактично, що люди підтримали, творили, знизу пішло. Це все всупереч, виходить, ну, район собі сприймає, що це всупереч їм, і вони не підтримують, а ще й мішають. А ви намагалися про це говорити, наприклад, з паном Зубком, та, або... Так, ми доводимо, на сьогодні є, як вам сказати, оперативна група реагування, будемо так називати, при Мінрегіоні. Ми спілкуємося, ми говоримо. Я сподіваюся, що далі ми будемо добиватися через цю групу. Опять же ж, мабуть, я буду вимушений, ну не то, що вимушений, буду просити допомоги от у народного депутата Дерев'янка. І якщо буде потрібно, буду звертатися далі, але ну, не хотілося б мені писати голові Верховної Ради по таким, ну, я вибачаюсь, для нас це велика задача, але ну, я думаю, що ми вирішимо на нижчому рівні це питання. Буду звертатися до обласних структур. Я думаю, що Шепелєв Юрій Олександрович це підтримає, також допоможе. Ну, є у нас Андрій Станіславович Путілов, який тільки ну, завдяки йому в минулому році ми встигли один день, 7 числа, що ми пішли на вибори. Ми могли втратити цю ситуацію. Він в кабінеті прийняв, він дзвонив на ЦВК, він далі допомагав. Тобто є певна команда. Дивно одне, що область більше допомагає, а район тормозить. І не зрозуміло, кому він взагалі підчиняється в цій державі, адміністрація. Дякую. Хочу вам побажати успіху у вашій боротьбі. І сподіваюся, що все-таки ви переможете і реалізуєте ці всі нові можливості, які вам зараз даються. Нагадую, що це була програма «Децентралізація влади громади». В студії для вас працювала Ірина Соломко. І про децентралізацію, про об'єднання громад сьогодні ми говорили з Іваном Дударем. Він голова Кочубеївської об'єднаної територіальної громади. Побачимося.